нас закрили, люди закупили товар, закупили дехто на дуже великі суми товар у деяких людей, сезонний, який вони зараз, якщо не зможуть реалізувати, то потім через 2 або 3 тижні, коли нас обіцяють відкрити, вони його також не зреалізують. Світлана Маценко стоїть поруч із полтавським речовим ринком, де продає паски. Та потрапити до своєї ядки жінка не може, бо ворота до базару зачинені. Я не розрахувалася з виробниками, тому що у мене не було на це просто можливості. Зараз я повинна їм відробити гроші, відправити, але, на жаль, я цього зробити не можу. І коли я зможу розрахуватися з людьми, я не знаю. Крім Світлани, поруч із входом до ринку стоїть ще й сотня підприємців та продавців, які тут працюють. Зібралися вони тут, бо на період посилених карантинних обмежень непродовольчі базари закрили. За годину пікетувальники перекривають рух автомобілів на трасі Київ-Харків в межах міста. Вони безперервно ходили по пішохідному переходу, пропускали лише автомобілі екстреної меддопомоги. Ми нічого не просимо, ми тільки просимо право на роботу, щоб нам дали працювати. Ми не вимагаємо скасування рішення, але ми вимагаємо сісти за стіл і розробити спільні вимоги, там посилення карантинних норм, контролю, для того, щоб підприємцям надалі дати працювати. Дозволити їм працювати учасники акції просили і під стінами міськради. Вплинути на рішення щодо відкриття ринків просили голову полтавської громади Олександра Мамая. Сьогодні особисто зустрілися з губернатором, і попрошу, щоб зібралася комісія і дозволили вам речовий ринок торгувати. Рішення приймала обласна комісія. Ще раз, третій раз кажу, збільшити рішення обласної комісії, більше карантинні вимоги, ми можемо, зменшити не можемо, не маємо права. Якщо до кінця цього дня учасники не отримають дозволу працювати, зберуться на протест ще раз завтра, каже співорганізатор акції Олександр Лещенко. Ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра зниження захворюваності і зменшення цієї ситуації не буде. Того зараз цілком виправдано запровадження якихось заходів, які спрямовані на зменшення скупчення людей, за зменшення оцих можливостей недотримання соціальної дистанції і передачі вірусу. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.